У неділю температура повітря у Дніпрі трохи не дотягнула до абсолютного рекорду 2010 року. Тоді синоптики офіційно зафіксували плюс 41 градус. 17 липня цього року ртутні стовпчики в місті підстрибнули до 38. Багатьох це лишень підбадьорило. Водяна гірка 300 метрів завдовжки працювала без зупину і не порожнювала ані хвилини. Сьогодні мій професіональний праздник – День металурга. От таким от образом вирішив сином відмітити. Класно, я думаю, треба... Не на два дня, а как минимум хотя бы на месяц это все. Очень круто. Попробовала, потому что пришла на выборы, дали флаер, стало интересно. Классно, жалко, что только два дня. Было очень круто. Все такое вертелось, вертелось, такое... Ціна такої розваги – 50 гривень за спуск. Не можеш зупинитися – бери безліміт за 500. В неділю зіркою атракціону став малий Тимур. П'ятирічному рекордсмену припала увага і аніматорів, і знімальної групи 9 каналу. Ще до обіду хлопцю вдалося спуститися близько 50 разів, хоча самому здається, що більше. Скільки разів ти вже прокатився на горах? Десь 9,0. Ми ділимо паровозики, катаємося на попі. І лізасім. На думку Тимура, саме таких розваг для дітей нашому місту і не вистачає. Веселих, цікавих і, головне, спортивних. Найголовніше – це спорт. Треба побувати в місті побольше спорту. Гірка Waterhill – кочовий комерційний проект. Переїздить від міста до міста. Вона поки що єдина в Україні. З Дніпра поїхала до столиці. Але економний дніпровець проживе і без неї. Абсолютно задармо можна купатися під струменем зі шлангу або прийняти душ із поливалки на клумбі. Та й кількість фонтанів у Дніпрі цього літа оцінили навіть найбільші скептики. Грошей не треба, тільки настрій. Марія Козлова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.